Це було дуже давно. Очень интересно. Це нам передається з кольором. Напевно, я була б конем. Тому що тоді легше прикрити всі свої косяки. Все. Мене звати Юлія Слободяник. Я по освіті соціальний педагог, практичний психолог. Маю власний дитячий розвиваючий центр «Діно». З точки зору психології і по своїй власній практиці скажу, що потрібно підійти і в першу чергу обняти. Із грандіозного, з такого великого масштабного свята, це, напевно, я зараз згадаю таких два великих для мене грандіозних. Це перше, в минулому році Хеллоуін в Ржищеві, тому що це була велика масовість, це було просто великий відрив. І друге, це коли ми були в Києві для дітей з вадами в розвитку. У них були спортивні змагання з плавання. І там ми провели 4 години розваг, і це було для мене, це був зовсім інший світ на дітей з іншими потребами. Я тоді їхала в такій ейфорії від цього свята, і я була задоволена просто всім. Відразу скажу, нетверезих дітей я не зустрічала. Ну так, бували. Насправді, на превеликий жаль, бували. І я, напевно, не вмію з цим боротися. В будь-якому костюмі може бути дуже жарко, але ти про це не думаєш, коли ти працюєш з дітьми, ти про це не думаєш, коли ти бачиш на їхніх обличчях посмішки. Ти не думаєш про те, що тобі жарко, що ти вже весь повністю мокрий. Ти про це думаєш тоді вже, коли свято закінчилось, і коли ти в іншій кімнаті знімаєш свій костюм. Я працюю з такими дітьми, і якщо в мене вони є на святах, я завжди це враховую в програмі. Безпосередньо тільки для такого напрямку в мене немає програми. Але я була б дуже рада надати таку програму для дітей з такими потребами. Так, звичайно, можна. На наступні вихідні буде програма для хлопчика, якому 35 років. Я не працюю на дорослих святах, але цей хлопчик дуже просив. Однозначно немає. Найважливіше, щоб керівник залишався людиною. Напевно, треба завоювати повагу від дітей. Позитивне, тому що я навіть сама задумуюсь над тим, що, можливо, моя дитина не буде ходити в перший, четвертий клас, якщо освіта наша трішки не зміниться. В першу чергу, в початкових класах, в обов'язковому порядку, логіка, мислення, роботехніка, навчання фотографуванню, театральна майстерність, танці, музика не в такому вигляді, як викладається в нас, а в масштабному, в прекрасному. Щоб діти могли себе побачити не тільки в читанні, в письмі, в математиці, щоб вони побачили свої грані особистості в других напрямках. І це б дало їм впевненість у середній школі, в старшій школі. Напевно, тому що їм не вистачає впевненості в собі. Діти це відчувають в першу чергу. Найголовніше – це дитину любити. Потім вона буде відчувати, що вона в цьому світі потрібна, підтримувати її в всіх починаннях, допомагати їй у всьому. І дитина буде генієм в тому, що вона може робити найкраще.
Я вважаю, що вони мають бути в певній мірі в кожної дитини, тому що без гаджетів зараз не можна дитині просто їх не давати від сучасних технологій. Вони мають бути під контролем батьків. Під контролем батьків має бути YouTube-відео, які вони дивляться. Під контролем має бути те, в що вони граються. Краще дитину зацікавити на щось більш те, що навчає, чомусь повчає, дає якісь навички, чим просто посадити і сказати, ось 2 години грай, тільки мені не мішати. Ну, я вважаю, що це потрібно і це непогано, але ми маємо як дорослі люди розуміти, що дитину в цьому плані треба контролювати, бо вона ще дитина. Напевно, я була б конем, тому що я б хотіла тягти на собі все. Ну, так я себе поєдную. Напевно, кінь найбільш мені зараз підходить. Да! Це навіть не обговорюється. Це нам передається з кольором. І як ви думаєте, чому я постійно хочу бути блондом? Тому що тоді легше прикрити всі свої косяки. Все. Всі анекдоти про блондинок – це про мене. Підписуйтесь на канал 5 хвилин, ставте вподобайки, дзвіночок. І не забувайте щоп'ятниці дивитися новий випуск. Всім цього найкращого!